Дорогі друзі, дорогий польський народе, брати і сестри, вже 83 роки відділяють нас від того ранку, який поставив Європу і світ на межу загибелі. 1 вересня 1939 року, близько 4 ранку, польське місто Вєлюнь зазнало страшного бомбардування. Нацистська Німеччина пішла війною проти усіх вільних націй, почавши з Польщі. І не буде такого покоління українців, поляків, усіх європейців чи людей взагалі, які забудуть, що ніс нацизм і за що були притягнуті до відповідальності нацистські кати. Люди вірили, що вдасться уникнути повторення тих страшних злочинів і такої жорстокої війни. Але знову був такий ранок. Тільки вже 24 лютого 2022 року, коли бомби і ракети вдарили по мирних містах. Знову ідеологія ненависті пробує захопити собі простір в Європі за рахунок масових вбивств і терору. Повторюється Вєлюнь у Харкові, у Миколаєві, у містах Донбасу, у Маріуполі. Повторилися спалені міста і села. Повторилася Катинь в Оленівці. Повторилися депортації. Але є те, що не повторилося. Ніхто не укладав злочинних пактів з ненавистю. І з першої хвилини цієї війни ми отримуємо реальну допомогу справжніх друзів і братів, які стали нашим потужним тилом і роблять усе, щоб допомогти нам здобути перемогу. Ми зробимо все, щоб українці, поляки, усі народи Європи жили вільно, щоб кожне покоління наших народів, усіх європейців та людей взагалі пам'ятало, що ніс рашизм і за що будуть покарані рашистські кати. Ми зробимо все, щоб ранок 1 вересня, ранок 22 червня, ранок 24 лютого не повторювалися ніколи знову. Ми зробимо все, щоб ненависть остаточно програла. Я дякую вам за вспарче. Дякую, дорогі Анджею, за твоє пшивудство. Хвава Польсце, хвава Україні. Вічна пам'ять усім безневинно загиблим.